Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі коротко про такі теми. Загиблих під час Революції Гідності вшанували в обласному центрі. ДТП, у якій загинула жінка, сталося у середмісті Хмельницького. Учасник Майдану та АТО Федір Пронак створює в Ярмолинцях військово-патріотичний клуб. В п'яту річницю Революції Гідності в обласному центрі вшанували пам'ять загиблих учасників подій на Столичному та Хмельницькому майдані. Центральними вулицями міста пройшов Марш Гідності. Як це було, бачила Анастасія Олексюк. Учасники Маршу Гідності пройшлися 6 центральними вулицями міста. Свою ходу вони розпочали поблизу пам'ятника Ангела Скорботи, завершили поблизу пам'ятника Героям Небесної Сотні. Людмила Плясан 5 років тому приєдналась до акції протесту на Хмельницькому майдані Незалежності. До Маршу Гідності долучилась, аби вшанувати пам'ять загиблих активістів. Згадую ці часи, коли це все відбувалося, це було дуже жахливо. Багатьох людей оця війна, що відбувалася, це було вперше багатьох людей в житті, що вони це все бачили, це все відчували. Це була, звичайно, дуже велика жуть. Але, як на мою думку, оці люди, що ми сьогодні прийшли їх пом'янути, це натуральні герої, настоящі герої нашого часу. Вони загинули раді нас, от тих людей, що зараз тут зібралися, і для всієї України. І не вмали нас у спокусу, але визволи нас і духову. Хмельничанка Алла Фарвашчук пригадує, до активістів Хмельницького майдану у 2014-му долучилось пізно ввечері. У мене молодший син інвалід дитинства, мені його потрібно було залишити. Це один з перших днів, коли ми наварили термоси чаю, кави, напекли пиріжки, взяли дрова, загрузили таксі і поїхали з моїм другом Олексієм, поїхали, щоб допомогти тим, хто вартував денно і нічно. Ми поїхали на майдан, ми були там разом з ними. Кожної ночі ми виїжджали підтримувати наших побратимів, які стояли там на Майдані. Протягом усіх подій Революції Гідності Алла Фарвашчук підтримувала активістів у Хмельницькому та Києві. Каже, після смерті майданівців на вулиці Інститутській в столиці ситуація в країні змінилась. Так, дійсно змінилося. Змінилося, але ми живемо в якомусь своєму іншому трошки вимірі, він трохи, напевно, перекошений, це вимір волонтерів, вони трошки інші, вони по-іншому сприймають світ, вони ведуть свою боротьбу, але, на жаль, щось змінилося не на кращу сторону. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Андрій Гуманний, новини, Поділля, Центр. У центрі Хмельницького під колесами автівки загинула людина. ДТП сталося сьогодні на перехресті вулиць Грушевського та Героїв Майдану. За словами начальника відділу оформлення матеріалів ДТП управління патрульної поліції Хмельницької області Ігоря Лежнюка, обставини аварії встановлює слідчо-оперативна група. На місці ДТП побувала моя колега Леся Боровець. Повідомлення про ДТП поступило на лінію 102 о 14:06, каже начальник відділу оформлення матеріалів ДТП управління патрульної поліції Хмельницької області Ігор Лежнюк. За його словами, на момент приїзду жінка, що потрапила під колеса автівки, була без ознак життя. Причини ДТП становить слідство. На даному перехресті вулиць Грушевського Героїв Майдану відбувся наїзд на пішохода автомобілем джип, от як ви бачите, чорного кольору. Обставини даної події встановлюються, буде встановлюватися то, на який сигнал їхав, то як переходив в проїзну частину. На даний час слідчі проводить слідчі дії. За словами лікаря виїзної бригади карети швидкої допомоги, на місце пригоди швидка дісталась за 4 хвилини. За попередніми висновками лікарів, смерть настала внаслідок травм, несумісних з життям. Констатував смерть до прибуття бригади. Ознак життя не було. Ознаки травми несумісної з життям. Це відкрита черепно-мозкова травма, обтурація дихальних шляхів з густками крові і ділянками мозку. Водій позашляховика Руслан каже, рухався вулицею Грушевського на зелений сигнал світлофора, але здійснював поворот ліворуч на вулицю Героїв Майдану, де одночасно горіло зелене світло для пішоходів. За його словами, на момент повороту жінка стояла на тротуарі. Подивившись на неї, вона якби, показувала своїми діями, що вона не спішить перебігати і пропускає машину, яка їде. От, вона була спочатку тільки переходу.
і пролунав якийсь сигнал іншої машини, тобто звуковий. Я подивився в зеркало, щоб побачити, що це не є якась дорожня там ситуація, на яку треба відреагувати. Та після чого перевів взгляд на дорогу і побачив, що вона вже якби вирішила підбігти трошки чи що. Ну і вже вона оказалась в мене прямо по центру капота. І я вже, нажав на тормоза, але, на жаль, в цей же момент стався удар. Свідки ДТП від коментарів на камеру відмовилися. Працівники поліції встановили, що загибла 63-річна пенсіонерка, мешканка обласного центру. За словами старшого слідчого Хмельницького відділу поліції Сергія Гонтара, наразі водія затримали. Він погодився здати зразки крові на наявність алкоголю. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділляцентр. З початку року станом на 20 лютого на автошляхах Хмельницької області сталася 51 дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинуло 5 осіб та 67 осіб травмовано. Про це повідомляє речниця Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. Біля обласної прокуратури сьогодні протестував житель-дунаєвець Василь Гандзюк. За його словами, вимагає притягти до відповідальності слідчих, котрі, на його думку, затягують розгляд справи про його побиття. Нагадаю, ввечері 28 жовтня 2014 року дунаєвецького активіста Василя Гандзюка побили невідомі гумовими палицями. Чоловік підозрює, нападниками були охоронці одного із народних депутатів, з якими він мав конфлікти під час Революції Гідності на Київському майдані. Розслідування досі триває. З манекеном майданівця у шлемі і плащі та щитом з Майдану, а також банером в 10-й біля прокуратури Хмельницької області проводить акцію протесту дунаєвецький активіст, учасник Революції Гідності Василь Гандзюк. Підтримати його прийшли побратими. Справа зараз по фізичній розправі знаходиться в головному слідчому управлінні Національної поліції Хмельницької області. От, вже рік була в Дунаєцях, рік в Кам'янці, два роки вже в Хмельницькому слідчому відділі. Частково трошки зрушена, я вже особисто сам понаходив свідків, я вже особисто сам домігся через суди, щоб витребувати радіорозвідки телефонів, які були в тому периметрі, де коли наносили мені тілесні ушкодження. Але слідчі чомусь не хочуть цим займатися. Начальник відділу прокуратури Хмельницької області Роман Нараган каже, що до кримінальних проваджень, розпочатих за заявами Василя Гандзюка, проведено ряд слідчих дій. Розслідують справу і в територіальних підрозділах поліції області. Провадження проведено ряд слідчих розшукових дій, в тому числі з урахуванням всіх тих зауважень, клопотань, які подавав Гандзюк. Фактично значний обсяг роботи проведено. Водночас на сьогоднішній день осіб, які вчинили вказаний злочин, встановити не вдалося за можливе. Водночас досудове розслідування триває і проводяться інші слідчі розшукові дії, направлені на зібрання та перевірку доказів у цьому провадженні. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділляцентр. Також, за заявами Василя Гандзюка, територіальними підрозділами поліції розслідуються ще дві справи. Одна в Дунаєвцях, інша у Хмельницькому, повідомив Роман Нараган. Розслідується кримінальне провадження за фактом викрадення палатки під час проведення мітингу Гандзюком та іншими особами. І ще одне кримінальне провадження, яке розслідувалося Дунаєвецьким відділом поліції за заяву Гандзюка. На сьогоднішній день воно передане до слідчого підрозділу Хмельницького міського відділу поліції за фактом можливої підробки заяви останнього до Державної архітектурно-будівельної інспекції. В вказаних провадженнях також проводяться слідчі дії, направлені на перевірку повідомлення про злочин та встановлення об'єктивних даних, які мали місце. Викопати могилу на кладовищах Хмельницького стало дорожче. Вартість такої послуги відтепер може сягнути понад 2,5 тисячі гривень, каже начальник спеціалізованого комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергій Бортник. Раніше ця сума складала 1206 гривень. Він додає, за рік в середньому в Хмельницькому ховають 2 тисячі людей. Викопати могилу займає 4 години, залежно від складності ґрунту, розповідає Юрій. Чоловік працює копальником могил на кладовищі Шаровечка вже 11 років. Каже, взимку доводиться копати яму по 5-6 годин. Юрій копає мінімум одну могилу, іноді 2-3. Різні ґрунти є, все дуже тяжкі. Різні ґрунти є. Є дуже складні ґрунти, тобто своя специфіка роботи. Коли є якісь великі труднощі, мерзлота велика, то хтось виходить на допомогу. Все залежить від того, на яку годину призначені похорони. Адже мерзлий ґрунт потрібно відбійником збити.
зробити. У нас є для цього техніка. Скажу одне, ще жодні похорони не зірвали. Останнім часом частіше використовують новий метод копання ям для поховання – механізований, який майже вдвічі дешевший за ручний і в середньому становить 500 гривень за стандартну яму, каже начальник спеціалізованого комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергій Бортник. Такий вид копання використовують на нових кладовищах. Аби здешевити поховання, комунальна служба пропонує ще й соціальні труни власного виробництва, ціна якої в середньому – 1200 гривень. Аварійні дерева, які ми вирізаємо на кладовищах, ми їх розпускаємо на дошки із тих же дошок. Ми виготовляємо домовини та хрести, які є соціальними, як ми їх називаємо. Ціна в середньому коливається, найдешевша домовина від 450 гривень – це домовина соціальна. І найдорожча домовина з тих, що ми виготовляємо – це близько 1500 гривень. Ціна на послугу катафалка комунального підприємства не змінювалася і становить в середньому 600 гривень, розповідає начальник ритуальної служби Сергій Бортник. За його словами, підприємство поступово відмовляється від штучних вінків та квітів. З цієї весни ми вже купили теплицю і плануємо теж починати вирощувати живі квіти, які от будемо продавати для населення. Я думаю, це буде роза, хризантема, гвоздика. Будь-який житель обласного центру може розраховувати на допомогу на поховання, навіть якщо ніде не працював і не отримував пенсію. В обласному центрі такі виплати нараховує управління праці та соціального захисту населення. Перша – за кошти міського бюджету. Сума становить 1220 гривень, каже перший заступник начальника управління Людмила Погорілець. На таку виплату мають особи, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, які не є підприємцями, не працюють і не є пенсіонерами. Людина може звернутися за померлого на протязі 6 місяців від дня смерті даної особи. Другий вид виплати – це виплата за кошти обласного бюджету, це виплата інвалідам війни і учасникам бойових дій. Виплата складає 1410 гривень. Отримати соціальну виплату на поховання можна протягом календарного місяця після моменту звернення. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини «Поділля-Центр». До 22 лютого з 8 до 17 години на провулку Пилипчука, що в обласному центрі, обмежено рух транспорту через омолодження дерев. Про це повідомили у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. Обрізку дерев проводять на ділянці від вулиці Проскурівської до вулиці Шевченка, у зв'язку з чим рух транспорту на зазначеному відрізку тимчасово призупинено. Учасник Майдану та АТО Федір Пронак створює в Ярмолинцях військово-патріотичний клуб «Молодіжна козацька січ Ярмолинеччини» районної організації Товариства сприяння обороні України. Клуб офіційно ще не відкрився, але 22 школярів місяць як відвідують заняття та готуються до виступу на відкритті організації в травні цього року. Коли я був ще в Щастіно, в Луганській області, на фронті, на моїх глазах підірвався хлопчик 10 років на розтяжці. Із цього все й почалося, каже Федір Пронак. Він створив військово-патріотичний клуб у Дунаївцях, а тепер в Ярмолинцях. Тут учасник АТО, демобілізований з фронту після важкого поранення, купив за державний кошт частину будинку. Подвір'я охороняє двійку вівчарок. Одна з них, Кіра, 80 діб, була з господарем на фронті. Шукала на блокпостах боєприпаси в машинах. За сумлінну службу Кіру нагородили медаллю «За службу державі». У господаря, старшого сержанта, командира відділення теж є нагороди, та носить він не всі. На парадній формі і нагрудні відзнаки за відвагу, за участь в АТО, учасник Євромайдану та волонтер. А це навчальна зброя, яку Федір Пронак, каже, купив за свою пенсію. Тут страйкбольні гвинтівки, які стріляють кульками, пневматичні пістолети, навчальні гранати, пневматична гвинтівка зі снайперським прицілом. Із цієї зброї старшокласники стріляють у тирі Ярмолинецької районної організації Товариства сприяння обороні України. Його голова каже, стрілецький тир тільки почали облаштовувати, а бажаючих навчатися володіти зброєю багато. Товариство сприяння обороні України – це організація, яка в першу чергу повинна створювати такі організації. Тому ми і створили цей клуб, військово-патріотичний клуб, для того, щоб діти тягнулися до нас, щоб дійсно їх виховувати патріотами, щоб вони вміли захищати свою батьківщину. Не на словах, бо ми можемо багато говорити, а іменно на ділі, щоб вони прийшли, щоб вони вміли стріляти, щоб вони вміли захищатися, щоб вони жили інтересами своєї держави, щоб вони вміли співати в кінці кінців. Ці учасники молодіжної козацької січі Ярмолинеччини, старшокласники першої НВК гімназії, готуються до показового виступу на відкритті організації в травні цього року.
По-перше, тут не скучно. Я хочу вкласти свій внесок в історію України. З самого маленького, напевно, про це мрію. У мене всі служили в армії, і мама, і бабуся, і дідусь, і тато. Школярі місяць, як займаються в клубі, тричі на тиждень опановують рукопаш, метають навчальні ножі, стріляють з навчальної зброї, вчаться надавати першу медичну допомогу та грати на гітарі і співати патріотичних пісень. Створення самого клубу на часі, тоді, коли в Україні йде неоголошена війна, коли треба піднести питання патріотизму на той рівень, на який воно має бути зараз в країні. В нас в районі ми практикуємо впровадження всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цінність, я вважаю, що цієї військово-патріотичної організації, вірніше, військово-патріотичного клубу, полягає в тому, що вони у нас будуть задіяні до цієї військово-патріотичної гри «Джура». Керівник клубу їздив зі своїми підопічними в Київ на марш, присвячений 125-й річниці всеукраїнської організації «Сокіл». Федір Порнак каже, такі заходи сприяють вихованню патріотизму. Сам каже, відчув себе патріотом на Майдані. Я не був патріотом, чесно скажу. Я не знав, що це червоний чорний прапор, я не знав, що таке Бендерина. Ну, коли я попав на Майдан, і цей патріотичний дух на Майдані, це як, знаєте, як Запорізька Січня, такий дух, я вам кажу, там стаєш реально патріотом. Федір Порнак каже, смерті побратимів на Майдані та на фронті забути важко, але це не привід падати духом. Дорогі мої побратими, треба зайнятися собою чим-небудь, тобто або працювати, або займатися військовими патріотичними вишколами. Відкриття клубу планується на травень цього року. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Хмельничанка Марина Бах-Романчук здобула золоту медаль у стрибках у довжину на чемпіонаті у приміщенні Асоціації балакланських легкоатлетичних федерацій у Туреччині. Її тренер Вадим Крушинський повідомив, Марина на змаганнях у Стамбулі стрибнула у першій спробі на 6 метрів 49 сантиметрів. І цей результат був переможним. Та спортсменка продовжила змагання і в шостій спробі стрибнула на 6 метрів 76 сантиметрів. Загалом легкоатлети України на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій вибороли 7 медалей – 4 золотих та 3 срібних. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!